12-річна школярка вчинила стрілянину у школі в США, травмовані п'ятеро. У 15-річного хлопця поранення голови. Ще одній дівчині куля пробила зап'ясток. Стан обох стабільний. За прогнозами медиків, вони зможуть повністю відновитися після поранення. Троє інших дістали незначні травми, кажуть лікарі. Кулі в них не влучили. Постріли пролунали близько 9 ранку в одній зі шкіл Лос-Анджелеса. На той час там було близько 360 учнів. Поліція, яка приїхала за кілька хвилин, знайшла на місці напівавтоматичний пістолет. Дівчинку затримали. Наймовірніше, стрілянину вона щинила випадково і не хотіла нікого поранити, вважають правоохоронці. Як розповів один з учнів, затримана думала, що пістолет іграшковий. Їй висунули звинувачення у недбалому пострілі з вогнепальної зброї. Звідки у школярки пістолет, зараз з'ясовують.